Я ніколи не був апологетом ставлення до наших керівних органів, особливо до Верховної Ради. Але ця Верховна Рада була найкраща з усіх попередніх. Просто подивитися, скільки прийнято законів, і тому просто одним махом такого скидати. І тут, що є найнебезпечніше з цього всього. Звичайно, її треба розпускати, вчену раду, це вчену, пардон, моя термінологія університетська тут. Її треба розпускати, але треба це робити тільки законним шляхом. Отак просто я розпускаю, так не буває. Це шлях до узурпації влади, це шлях до правового нігілізму. Я хочу, Тобто підстави мають бути. В Конституції є процедура виписана, як це, де можна все робити, але зробіть це так, як належить. І починати треба з дотримання правил. Тому що таке держава? Держава – це правила, які треба всім громадянам виконувати. Я пам'ятаю, колись у мене була дискусія з Симоненком, колишнім керівником Компартії України, і я йому нагадав про один закон, який не виконують комуністи. Він відповів так: я за цей закон не голосував, і тому я не буду. Я сказав, знаєте, чому вас не люблять? Тому що ви так говорите. Ви громадянин країни, як будь-хто. І якщо є закон, ви повинні його виконувати. А ви, член парламенту, будь ласка, боріться за те, щоб прийняли інший закон. Ну і тут теж так само. Я розумію, що, по-перше, це логіка, ясно, що закінчується вже термін цієї ради, але просто так от взяти, це порушення закону від самого початку, це свідчить про те, що відкриваються шлюзи для беззаконня.